Живі, допоки не забуті, в Кропивницькому відбувся забіг у пам'ять про військових, які загинули в російсько-українській війні. Влаштували його на території меморіального комплексу, фортечні вали. Скільки людей долучились та яку дистанцію долали, Володимир Іванченко розкаже. Пані Олена готується до старту. Сьогодні бігтиме у пам'ять про свого брата Ігоря Вівчаренка. До лав Збройних сил чоловік приєднався у 2019 році, бо жадав допомогти звільнити українську землю від російської нечисті. Підписав контракт із 3-м полком спецпризначення. Далі бойовий виїзд на територію Донеччини. Які саме завдання виконують з побратимами напередку, від рідних тримав у таємниці, щоб не хвилювалися. Втім, 14 квітня 2020-го звістка все ж надійшла, але трагічна. В селі Іванівка Ігор поліг смертю хоробрих. Там був мінометний розрив, і від осколку він загинув. Хотіли, щоб він повернувся живим додому, обняти, щоб він був з нами в повній сім'ї. Дякуємо за мир і всім нашим захисникам, які загинули, полягли за те, щоб ми прокидалися щоранку, бачили голубе небо і жовте сонце. Дякую їм всім. Пані Галина не може втамувати сліз. Війна забрала в неї сина Тошика. Анатолій Бузуляк у студентські роки теж був завзятим бігуном і навіть мав розряд з легкої атлетики. Але кросівки довелося змінити на військові берці. В березні 2014 року спецпризначенець був першим, хто став на захист України від окупантів. Завжди ні службу там, де було найгарячіше. Пережив пекло, коли стримували росіян на Донецькому литовищі, але залишився живим. Проте 29 липня 2014 року ворожа куля все ж спинила серце армійця. Він загинув у групі Сергія Лисенка. Ця група шукала пілота підбитого. І тоді на територію, вони зайшли на територію, туди шукали пілота. І та група налічувала 19 осіб. З них 10 загинуло, 5 потрапило в полон. Для своїх побратимів підполковник Сергій Коновалов навіки залишився нескореним героєм. 27 серпня командир з бойової підготовки батальйону «Донбас» виводив воїнів з Іловайського котла. Домовленості про зелений коридор війська кацапів порушили. Йти довелося під шквальним вогнем. Аби врятувати кілька десятків бійців, командир пожертвував собою та здався в полон. Але йому вдалося вийти із полону. Він повернувся після важких поранень, він повернувся на схід, але важка і несумісна хвороба у 2017 році забрала від нас дідуся, батька і чоловіка. 15 грудня 2017 року його не стало. Приготувались на старт. Пішли! Забіг на честь загиблих воїнів започаткували 4 роки тому за ініціативи батька кіборга Олексія Дурмасенка. В Кропивницькому акцію проводять вдруге. Цьогоріч до нього доєдналися майже півсотні людей. Серед них родичі полеглих, воїнів, волонтери та небайдужі містяни. У футболках з іменами українських захисників учасники подолали 500 метрів дистанції навколо меморіального комплексу. Якби не наші захисники, які ще в 2014 році в перших рядах пішли обороняти наше мирне небо, ми б не збиралися зараз і невідомо, що б взагалі з нами було. Ті люди, які захищають наше мирне небо зараз, є послідовниками тих, хто показав приклад. І цьому прикладу ми маємо бути зобов'язані до кінця життя. Організатори розповідають, починаючи з 2014 року і до повномасштабного вторгнення російської армії, на фронті загинули 214 армійців з Кіровоградщини. Саме завдяки мужності наших військових вдалося стримати навалу ворога вглиб України. Такою акцією хотіли віддячити їм за безсмертний подвиг. Перший меседжер – це патріотичне виховання. Меседжер – це нашим дітям, що герої живуть, допоки про них пам'ятають. Меседжер для наших родин загиблих – це те, що пам'ятають про їхніх рідних і будуть пам'ятати. Перетнувши фініш, учасники забігу поклали квіти до портретів загиблих героїв і вшанували їх хвилиною мовчання. Всі, хто долучився до акції, отримали символічні медалі. Але найбільша винагорода, кажуть рідні військових, це вічна пам'ять про їхніх близьких. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».